Восьма ранку на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому на військовому кладовищі відбудеться покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату з нагоди Дня партизанської слави. Його, нагадаю, в Україні відзначають щорічно 22 вересня. Започатковане свято указом президента у 2001-му задля вшанування партизанів і підпільників, які брали участь у Другій світовій війні. Більше про сьогоднішній захід розповімо у денних випусках новин. Індійські танці та кіно покажуть у Хмельницькому цієї неділі в рамках Днів Індії. Такий захід в обласному центрі відбуватиметься вперше. Про це нам повідомила головний спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Марина Дудар. Танцюватимуть індійські танці на майданчику біля кінотеатру Шевченка, а кінопоказ стрічки відбудеться у самому кінотеатрі. Завітає до Хмельницького й посол Індії в Україні Маноч Кумар Пхарді. В обласному центрі він презентує власну книгу. Презентація книги проходитиме в книгарні «Є», початок о 12-й годині. Також до індійської культури можна буде доторкнутися на майданчику біля кінотеатру Шевченка, де о 15-й годині будуть презентувати індійські танці. Це колектив, який ми запрошували з міста Тернополя, вони професійно займаються тими танцями. А о 15:30 відбудеться показ індійського кіно «Загадка». Запрошуємо всіх хмельничан та гостей міста відвідати наші заходи. Вхід до кінотеатру вільний. За минулу ніч повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції області Євген Нікітенко. На автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка поліцейські не виявили нетверезих водіїв за кермом. Минулось без ДТП. У Хмельницькому патрульні виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч на службу 102 надійшло 40 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували 55 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме недотримання правил проїзду перехресть та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, а також непристебнені ремені безпеки та невімкнені показники руху на поворотах. 69-річний спортсмен-ветеран з Донаєвецького району Володимир Копичинський став чемпіоном світу з гирьового спорту в групі учасників 66-69 років у Білорусі. За багатолітню популяризацію виду спорту він отримав нагороду від Міжнародної конференції майстрів гирьового спорту. Щойно повернувшись з чемпіонату світу, спортсмен знову зібрався їхати на змагання, цього разу в Харків. У нас на Україні дозволяється піднімати в такому возрасті ветеранів 16 кілограм. А якщо міжнародна конфедерація проводить, міжнародна, це вже ясно, що весь світ приймає участь, то там дуже строго страхуються, дуже повинно бути медичних печатів багато. І тільки 10 кілограм в такому возрасті, як я зараз в даний час виступаю, 65-69 років готуюся після цих змагань високого рангу. Їдемо в Харків буквально сьогодні. Я там думаю також здобути золоту медаль. 9-й кубок з кульової стрільби майстра спорту міжнародного класу шепетівчанина Анатолія Онищука відбудеться в Хмельницькому 25 вересня, розповів президент обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання стартують о 10-й в тирі навчально-виховного комплексу номер 10. Будуть в нас практично усі навчальні заклади, це школи, коледжі міста Хмельницького. Також приїжджають із області. Вже телефонували з Городка, з Летичева, з Шепетівки, ще з деяких районів це будуть школи, це деякі спортсмени. Будуть спортсмени, які будуть представляти свої населені пункти. Будуть команди об'єднаних територіальних громад. Чекаємо десь, можливо, десь до 200 чоловік буде. Це змагання якби для аматорів, простенька вправа, три пробних і п'ять залікових, сидячи з опорою на лікті за столом. Це для того, щоб розвивати масовість, якийсь відбір проводити для набору в спортивні школи. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!